І рано чи пізно вмру не тепер, то в четвер. То які питання? Та кожен прожитий день, відколи ти народився, наближає тебе до смерті. Але я нині ще не вмерла. І може, що завтра не вмру. І нині я маю прожити день в радості. І завтра в радості, чуєш? Живи, скільки тобі відпущено, стільки живи в радості. І як ти будеш жити в радості, то тобі буде більше відпущено, тому що ти будеш менше хворіти, тому що ти будеш в позитивних емоціях. А від поганих емоцій, від того, що ти чекаєш смерті, то судного дня, то смерті, то би якийсь астероїд врізався у планету, то ще якось, то бомба має прилетіти на тебе, то ще щось, то ти швидше загнешся від тих емоцій. Астероїд не вріжеться у планету, а ти вже уріжешся у землю. Через те, що ти постійно того боявся. Живи свій спокійно своє життя і тішся, радуйся. О, разом зі мною. Я тут кожен день мобілку буду заходити 100 років і до тебе файно балакати, добре?